День знань у Хусті пройшов традиційно з урочистою лінійкою та першим виховним уроком. Знову вересень. Чисті криниці неповторно наповнюють мить. Кожен погляд росою іскриться, срібним дзвоником серце бринить. Знову двері до мудрості храму, де не згасне одвічна хмарина, відчиня золотими ключами, рідна ненька моя Україна. У Хуській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 першовересень стартував із почесного виходу на шкільну лінійку. Далі – підняття державного прапору та гімн України. Хуську загальноосвітню школу поповнили наші першокласники. Перші ваші вчителі поведуть вас в країну знань. Початок нового навчального року, а для когось старт усього шкільного життя завжди асоціюється із радістю. Для шкільної родини цей рік не став винятком. Перший раз у перший клас, перші дзвони. Мене маленьку перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Радіє вся моя сім'я, бо я школяр, і це не жарти. Добрий день, школо! Цього дня сідаю вперше я за парту. Аби таки сісти за парти і розпочати мантри країною знань, пролунав довгоочікуваний перший дзвоник. Безпосередньо у другій школі міста Хуст хвилююча мить настала для 64 першокласників. Адже вони вперше переступили поріг школи. А також для 26 учнів 11 класу, для яких перший дзвінок пролунав у їх шкільному житті востаннє. Та останнє, але дорога йде далі. Школа – це для мене як другий дім. 1 вересня для мене – це такий якийсь особливий день, де я починаю своє навчання, починаю заново свій рік, де я зустрічаюся зі своїми друзями, своїми вчителями, яких я дуже сильно люблю. Школа для мене – це щось таке незвичне, де я провожу більшу частину свого часу. Загалом Хуст 1 вересня зустрів 4761 учня, із них 531 першокласник та кілька сотень одинадцятикласників. Усі з піднесеним настроєм та новими силами. Сьогодні прозвонили шкільні дзвінки по всьому місту. Це величезне свято, це відповідальність, це хвилювання. То за підтримки батьків, за старання своїх діток, все буде, все намічене, воно здійсниться.